день дійсно сьогодні доволі відповідальний, оскільки всі очікують президента у сесійній залі, де і кулуари людні, хочу вам сказати. Багато народних депутатів сьогодні реєструється, а тому будемо сподіватися, що буде багато голосів на ухвалення ряду важливих рішень, які є у порядку денному. Отже, ми спілкуємося із народними депутатами Юрієм Соловей, який представляє позиції фракції «Блок Петра Порошенка», і Сергій Рибалка, народний депутат від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Панове, вітаю вас у нашому ефірі. Декілька слів, чого очікуємо від виступу президента, пане Юрію. Звичайно, можна трошки пожартувати і сказати, що почастіше би, напевно, президент приходив в Раду, побільше би народних депутатів приходило в сесійній залі. Але якщо говорити про ті речі, які буде говорити, і серйозно, які буде говорити сьогодні президент, то він як найвища посадова особа в державі і відповідальний за визначення зовнішнього і внутрішнього курсу держави. І, власне, його щорічне послання, воно повинно містити основні акценти зовнішньої і внутрішньої політики, власне, ті питання, які відносяться до компетенції президента України. Я думаю, що основні акценти будуть в першу чергу на тих проблемах і на тих викликах, які сьогодні є в Україні. Це інтеграція в Європейський Союз, це співпраця з НАТО, це вирішення і бачення президента, вирішення проблем, які сьогодні є на сході України. Я впевнений, що президент в своєму виступі зачепить і проблематику всередині країни. Пане Сергію, що би ви хотіли почути особисто, і, зокрема, ваша політична сила? Я перше скажу, про що, з моєї точки зору, буде казати президент. Це, безумовно, про вступ до НАТО і Європейського Союзу, і наша фракція за це буде голосувати. Але на яких умовах і потрібно ми сьогодні в Євросоюзі, тому що наша країна 131 місце займає в серед світу, країна по привабливості бізнесу. А що хотіли почути українці? Коли вони будуть жити краще? Коли припиниться війна? Коли наші хлопці перестануть гибнути? Коли наші полонені повернутися додому? От те, що я вважаю, сьогодні хочуть почути українці. Тому що в нашій Україні, в нашій країні сьогодні потрібен антикризовий план. На жаль, сьогодні влада його не має. Зокрема, ми вже згадали про зміни до Конституції. Чотири питання сьогодні ви маєте проголосувати за, наскільки я розумію, 226 голосів, аби відповідні рішення направити до Конституційного суду. Ну, зокрема, питання стратегічного курсу, вже пан Сергій так згадав про це. Зрозуміла позиція, чому зараз саме це питання змінами до Конституції має бути прописано, врегульовано. Наскільки це важливе рішення? Я вважаю, що це надзвичайно важливо, особливо в контексті того, що через декілька місяців Україну очікують президентські вибори. І ми розуміємо, що наш найближчий сусід, агресор в особі Російської Федерації, буде робити все, оскільки його зусилля на сході України не досягнули успіху. Він буде робити все, щоб розкачати ситуацію всередині держави, щоб в державі відбувся знов реванш проросійських сил, як ми це бачили вже декілька разів в новітній українській історії. І, власне, з метою того, щоб, незважаючи на ці всі речі, чітко зафіксувати безповоротність і безальтернативність курсу на інтеграцію в Європейський Союз, на інтеграцію з Північно-Атлантичним Союзом, власне, президент і виходить з такою законодавчою ініціативою, щоб цей вектор зовнішньої політики чітко зафіксувати в Конституції України. Із законодавчої ініціативи виходить ваш лідер і ваша політична сила, що стосується змін до Конституції у частині сільського господарства, аграрних питань. Так, саме так, ще в 17-му році ми зареєстрували ці зміни до Конституції. Під ними підписали 186 народних депутатів, і сьогодні доповідати буде наш лідер Олег Ляшко з цього питання. Ми вважаємо, що саме фермери, саме одноосібники, на них повинні держава робити ставку. Тому що от в цьому бюджеті цього року 6 мільярдів це направлено на підтримку сільськогосподарського виробника, сільського господарства. Покажіть мені тих фермерів, хоч одного, хоч двох, які отримують ці гроші. Ці гроші отримують великі корпорації через корупційні схеми. І тому ми вважаємо, що саме фермер, саме малі господарські ферми і сільгоспвиробники мають на це право. І земля повинна бути теж в їх власності. Пане Юрію, ваша позиція з цього приводу? Я хочу сказати, що я був один, до речі, з співавторів відповідної законодавчої ініціативи, яку буде вносити Олег Ляшко. Я повністю підтримую цю законодавчу ініціативу. Єдиний момент, на якому я настоюю вже протягом багатьох років в стінах парламенту, що паралельно з введенням цієї ініціативи ми однозначно повинні відкривати ринок землі.
ми повинні знімати так званий мораторій, який сьогодні обмежує конституційні права громадян. Ми повинні відкривати це питання, щоб земля, як вона є в цілому світі, щоб вона могла бути тою стратегічною точкою залучення інвестицій, яка сьогодні, на жаль, не відбувається в нашій державі. Тому що Україна залишається єдиною країною в Європі, тим більше країною з найбільшим масивом сільськогосподарських земель, але в якій, на жаль, ринок землі не працює. Звичайно, це є стримуючий фактор. І це, до речі, та причина, по якій якраз в Україні існують так звані агрохолдинги, які володіють там тисячами гектарів землі в своєму користуванні. Пане Сергію, ще одні зміни стосуються зміни перейменування двох областей, які і досі залишаються на сьогодні недокомунізованими. Це Дніпропетровська і Кіровоградська. Ну, Дніпропетровська – це моя рідна область. Я там народився, я там виріс. І дійсно сьогодні стоїть в порядку денному питання про зміну її на Січеславську. Ми знаємо, що це земля як Дніпропетровська, так і Запорізька, де було саме там були козацькі січі. І я вважаю, що перше, ми виконуємо закон про декомунізацію і приводимо його в законодавче русло. А по-друге, це рішення підтримують як громади міста Дніпра, так і Дніпропетровської області. Так, такі рішення підтримали і об'єднані територіальні громади. Тобто ми сьогодні повинні привести це в законодавче русло. Я думаю, що розуміння в залі сесійній буде. Пане Юрію, а от з приводу оновлення складу ЦВК, це питання стоїть під час вечірнього пленарного засідання, відставка старого складу Центральної виборчої комісії, обрання нових. Особливо напередодні ухвалено було відповідний закон зміни до Конституції, де збільшується кількісний склад представництва Центральної виборчої комісії. Які тут перспективи щодо сьогоднішнього голосування? Сподіваюся і вірю в те, що в кінці кінців це питання, яке не коштує елементарних речей, воно буде вирішене сьогодні в парламенті, і ми зупинимо дискусію, щодо яка вже точиться декілька років, щодо необхідності оновлення складу ЦВК. Наскільки я розумію, цей закон, що було ухвалено, наближає нас до вирішення цього питання сьогодні? Це єдиний був шлях, наскільки я розумію, для того, щоб знайти повномасштабний компроміс між політичними силами в стінах парламенту, для того, щоб оновити ЦВК. Звичайно, я також не в захваті від того, в який спосіб ухвалювався цей закон, і я розумію, що це не зовсім та річ, яку би треба було робити, але якщо це та річ, яка компромісна, яка дозволяє все ж таки вийти на новий склад ЦВК і вийти на ухвалення даного рішення, то я думаю, що альтернативи цьому немає. Пане Сергію, це компромісне рішення. Ви готові будете підтримати в залі? Наша фракція за чесність і прозорість. Ви знаєте, на той сесії Банкова хотіла протягнути, як ми кажемо, ручний склад ЦВК для того, щоб мати можливість впливати під час виборів. Ми вважаємо, що в ЦВК повинні представлені бути усі фракції. Є тільки побоювання в цьому випадку, закон, який був проголосований, що це буде трактуватися Конституційним судом як неконституційне, і це може бути використано під час перегонів, як президентських, так і парламентських. А взагалі ми вважаємо, що всі фракції повинні бути представлені і повинна бути рівновага і баланс. От з приводу звернення, а раптом депутати там звернуться від того ж опозиційного блоку до Конституційного суду, як він буде трактувати рішення, яке було ухвалено, збільшення кількості членів ЦВК? Знаєте, в нас дуже багато питань є гіперболізованими. І, звичайно, політикам треба про щось говорити. Вони ходять на ефіри і треба знаходити моменти, про які треба говорити. Я перепрошую, є закон. Якщо закон вступив в законну силу, його потрібно дотримуватися. У нас при кожному формуванні Центральної виборчої комісії за останні 20 років у нас відбуваються аналогічні дискусії, тому що одні є задоволені, інші є незадоволені, але це абсолютно не заважає працювати і виконувати Центральній виборчій комісії свої функції. Я вважаю, що наш обов'язок сьогодні затвердити новий склад ЦВК, оскільки повноваження великої частини членів Центральної виборчої комісії, переважної частини, завершилися. Я вважаю, що Верховна Рада повинна зробити цей крок вперед. Я впевнений, що сьогодні він буде зроблений. Там навіть представники СДПУ, якщо я не помиляюся, в цьому складі ЦВК. Це взагалі нонсенс. Він же відпрацював своє. Ну і ще одне питання недоторканності, яке також прописано в коаліційній угоді. Одна із обіцянок народних депутатів. Сьогодні у порядку денному два законопроекти депутатські. Питання скасування депутатської, обмеження депутатської недоторканності. Безумовно, ми підтримуємо зняття депутатської недоторканності, але ми вважаємо, що це повинно бути разом з законом про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії. Те, про що ми кажемо, повинен бути баланс і рівновага.
якщо у депутатів знімають час недоторканності, тоді у народу України повинен бути механізм, як, якщо їх не влаштовує президент, не створювати нові майдани, які приводять до війни і кровопролиття, і як зробити так, щоб підсилити парламент, щоб він дійсно на прикладі, наприклад, Сполучених Штатів Америки мав функції розслідування великих злочинів і мав реальні функції. Пане Юрію, я хочу сказати, що інститут депутатської недоторканності, на мої глибокі переконання, обов'язково повинен бути обмежений. Але говорити про повне скасування депутатської недоторканності, такого явища у правовому полі не існує в жодній розвинутій країні світу. Тому що саме певній частині депутатська недоторканність якраз і гарантує незалежність народному депутату від впливу і зовнішніх чинників. Тому це питання непросте. Я впевнений, що парламент з ним розбереться. Ми направимо в Конституційний суд відповідне звернення. І в результаті дискусій, в тому числі всередині парламенту, я сподіваюся, буде знайдене компромісне рішення. Якщо сьогодні буде проголосовано відповідне рішення по обмеженню депутатської недоторканності, воно має бути направлено до Конституційного суду. 300 голосів – це вже наступна сесія? Так. Наскільки так реально, що їх все ж таки вдасться знайти напередодні президентських виборів? Адже на наступній сесії розпочинається президентська кампанія виборча і парламентська, по суті, трохи далі. Ви знаєте, я б не забігав так далеко вперед. Я вважаю, що те, що сьогодні ведеться дискусія з даного питання в суспільстві, в стінах парламенту, це добре. Я вже сказав, що однозначно інститут депутатської недоторканності потрібно обмежувати, але є великі питання щодо того, чи його необхідно скасовувати повністю. Тому що це знову ж таки призведе до того, що депутат може бути керований і втратити свій вплив. Пане Юрію, вам дякую. Починається пленарне засідання. Панове, дякую. І переходимо на пленарну залу.